Моя Джеська привела пасенят. Звісно, вони недовго очікувані. Ало. Боїться, що я їх заберу. Ні, не заберу. Давай. Ну, не бійся. Джесь. Пасюня. А, де? Джесь, ну не бійся. Ми так їмо гарно. Ми так спимо гарно. Десь. Ой, бойся. Мамина дитина. Ця батя дитина. Ало. Дивіться, як мама за дитиною стоїть. Ой, Боже, ми впали.